Насамперед, потрібно бути коректними у висловлюваннях і говорити, що вторгнення відбулося у 2014 році. З тих пір восьмий рік триває війна. Тому зараз ми можемо говорити лише про ймовірну, можливу, припустиму ескалацію або просування вглуб території. Але слово «вторгнення» щодо 2022 року вживати некоректно. По-друге, восьмий рік щодня ми маємо справу з цією загрозою, тобто загрозою ескалації і просування вглиб території. Те, що західна преса і західний світ звернули на це увагу саме зараз, ми їм надзвичайно вдячні, але ми маємо з цим справу щодня. І щодня Збройні Сили готові до будь-якого розвитку сценарію, в тому числі і до тих, які зараз описує західна преса. А що стосується безпосередньо кордону. Для того, щоб здійснювати повномасштабну ескалацію, потрібно створювати ударні групи і потрібна певна інфраструктура для війська, яка буде йому забезпечувати ось цю ескалацію. А станом на зараз ми не фіксуємо цю інфраструктуру і ударні групи, але це не означає, що загрози немає. Це означає, що ми щодня маємо справу з цією загрозою, але не йдеться про ескалацію буквально завтра. Тобто для цього потрібен певний час, щоб сформувати ці ударні групи і підтягнути цю необхідну інфраструктуру. Натомість вже сьогодні були дуже серйозні обстріли в зоні проведення операції об'єднаних сил. І нами зафіксовано, я інформацію зараз дам станом на 16:00, тому що пізніші зведення ще формуються. Це було 39 порушень режиму тиші з боку окупаційних військ Російської Федерації. І, на жаль, постраждав садочок, от зараз на екрані, до речі, ви бачите, і постраждала школа. У садочку дивом діти не ушкоджені, і отримали контузію три виховательки. Як постраждало приміщення, ви бачите. Російська Федерація діє фактично, як завжди, вони порушують норми міжнародного права, вчиняють злочин, руйнують, ось як ви бачите, садочки, школи, і потім в інформаційному просторі запускають, що це нібито зробили Збройні Сили України. Так вони діяли і сьогодні. Щоб упередити це і щоб заважати їм поширювати цю фейкову інформацію, сьогодні дуже плідно працювала прес-служба операції об'єднаних сил. Я хочу сказати, що практично здійснений організаційний подвиг, тому що сьогодні в терміновому порядку нам вдалося навіть з Києва доставити більше 20 журналістів західних ЗМІ, для того, щоб вони оперативно з місця подій могли показати всьому світу, що відбулось насправді, і хто стріляв, і хто руйнував цей садочок і школу. Більше того, всі українські ЗМІ, які встигли доїхати, так само їх прес-служба сьогодні приймала. Сьогодні, дякуючи командувачу операції об'єднаних сил Олександру Павлюку, було повне сприяння. Військові сьогодні давали коментарі, брифінги. І я сподіваюся, що світ завдяки цій роботі почує правду, що трапилось сьогодні на сході України. Знаємо, що ви особисто протягом минулого тижня перебували і в зоні ООС. От ви казали про те, що є шалена дезінформація, і навіть ці люди, які є там, їх в першу чергу дезорієнтують, хто ж стріляє, що це може бути і українська сторона. От як вдається з ними ці розмови вести? Так, як вони реагують, наскільки вони розуміють, що це не українські військові? Росія нічого нового не придумала, вона використовує ту ж тактику, що свого часу використовували ще НКВС, коли вони самі вчиняють злочини, а говорять, що це, скажімо, зараз Збройні
сили, а тоді вони говорили, що це упавчення. Цю тактику викрито ще десятиріччя тому, вона всім відома. І на кого вона розрахована, не зрозуміло, тому що довіри, звісно, цієї інформації немає. Але ви правильно ставите питання, що місцеве населення іноді споживає інформацію з цих російських джерел. Дійсно, проблема в цьому є. Тому на сьогодні інформація з ООС нами подається надзвичайно оперативно. Приміром, щоб всі розуміли, навіть до загострення тричі на добу у Фейсбук сторінці операції об'єднаних сил постійно подається інформація, що відбувається. Це на 7 ранку, на 11 і на 17. Зараз ми додали ці випуски інформації, ми що 2 години інформуємо постійно, що відбувається. І це дуже важливо, тому що ми не можемо конкурувати з Російською Федерацією у брехні. Ми можемо тільки вигравати за рахунок правди, яку ми подаємо. І наша правда підтверджується доказами. Тому сила якраз інформаційна на нашому боці. Не треба боятися інформаційного впливу Російської Федерації. Скільки би грошей вони в це не вливали, скільки би інформаційно вам не здавалося, що їх багато у нашому просторі, своєї мети вони не досягають. Тому що основна їх мета – це переконати українців, що нам не треба вступати в НАТО. Їм це не вдається, постійно збільшується кількість українців, які навпаки підтримують вступ у НАТО. Друга їхня задача інформаційна – це переконати нас, що у нас нібито громадянська війна, а не Росія напала на Україну. Ця ціль також їм не вдається інформаційно, тому що, згадайте, у нас з 2014 року це співвідношення було 70 на 30. Тобто 70% українців вважають, що це Росія агресор, 30% в нас мають, давайте скажемо коректно, гібридну позицію. По сьогоднішній день це співвідношення не змінюється. Тобто всі ці 8 років радянської, між іншим, вони спадкоємці, російської пропаганди не працюють тут, тому не треба боятися їхніх інформаційних вкидів сюди. Зараз дякуємо. Пропонуємо вам почути важливу заяву і потім прокоментувати, в тому числі пані Ганну Вас, що відбулося сьогодні на сесії Львівської міської ради. Заяву до спікера українського парламенту пана Руслана Стефанчука оприлюднив, виголосив Маркіян Лопачек, секретар Львівської міської ради. Давайте почуємо, а потім прокоментуємо, тому що ті тези, про які говорив Лопачек, перегукувалися із тим, що раніше говорив міністр оборони України Резніков. Звернулося до нас ряд громадських організацій, різних товариств, аби міська рада підтримала відповідне звернення до голови Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Шановний Руслане Олексійовичу, у зв'язку із ситуацією, що склалася у сфері законодавчого регулювання обігу цивільної вогнепальної зброї, а також особистої безпеки громадян та їхнього права на самозахист, як законно обрані представники місцевого самоврядування, ми, депутати Львівської міської ради, вважаємо за необхідне висловити власну позицію щодо зазначених проблем. Як відомо, Україна залишається єдиною державою в Європі, де питання обігу зброї регулюється не окремим законом, а відомчою інструкцією, затвердженою наказом Міністерства внутрішніх справ. Зараз на розгляді Верховної Ради України перебувають 2 проекти законів щодо врегулювання обігу зброї. Проект закону про право на цивільну вогнепальну зброю номер 5708 від 25.06.21, внесений народним депутатом Фрісом, та інший так званий основний. А також проект закону про право та самозахист та володіння цивільною вогнепальною зброєю номер 5708/1 від 13.07.21 року, внесеними народними депутатами Шараськіним, Заблоцьким та іншими, так званий альтернативний. Принциповою відмінністю між документами є відсутність в законопроекті 5708 положень, які передбачали право громадян володіти і носити зброю саме з метою самозахисту. Основний законопроект залишає для цивільної зброї виключно нішу мисливського і спортивного інструменту, за носіння якого в спорядженому вигляді за межами мисливських угідь або стрільбищ передбачається кримінальна відповідальність. Така позиція авторів законопроекту не має чіткої аргументації і базується на суб'єктивному припущенні МВС щодо неготовності українців отримати право збройного самозахисту. Враховуючи складний історичний шлях, що пройшли наш народ і держава за останні століття, досвід окупації, геноцидів та національно-визвольної боротьби, а також позиціонування України як суверенної, незалежної, демократичної,
соціальної і правової держави. Вважаємо недопустимими тези МВС про неготовність суспільства користуватись законним правом на збройний самозахист. Абсурдним виглядає твердження про те, що громадянам, які не боялися з дерев'яними щитами йти під кулі спецпризначенів з-за того ж МВС під час події Революції Гідності, а потім, організувавши добровольчі батальйони, виступили на захист територіальної цілісності нашої держави проти регулярних підрозділів армії російського агресора, українська держава забороняє носити зброю для захисту власного життя. Просимо ухвалити альтернативний законопроект номер 5708-1 від 13.07.2021 року про право на самозахист та володіння цивільною вогнепальною зброєю, внесений народними депутатами Шараськіним, Заблоцьким, Савчук та іншими, вирішивши цим давно назрілі питання в безпековій сфері. Ну, до пана Маля одразу запитання. Як ви ставитесь до того, що почули з вуст секретаря Львівської міської ради Маркіяна Лопочика? Наскільки це важливо зараз у нашій державі, ну, справді, про те, що він говорив? Я зараз у складній ситуації, тому що я при посаді зараз, до посади, з приводу дозволу на зброю, я дуже багато публічно висловлювала свою позицію. І коли була вільна, да, у висловлюваннях, з 2014 року, коли було зрозуміло, що народу потрібно було захищатись від влади, в той момент стався перелам, коли я зрозуміла, що дозвіл на зброю мусить бути. Але тут є дуже багато нюансів. І я не чула останні там місяці чи навіть останні півроку, щоб Міністерство внутрішніх справ заявляло про неготовність. Можливо, колись, але зараз я цього не чула. По-друге, щодо цих двох законопроєктів, якщо я не помиляюсь, один з них все-таки там був прийнятий у першому читанні. І попри те, що, можливо, у цій студії зараз сидять однодумці, і, можливо, цю позицію я разом з вами підтримую, але є дослідження і є опитування, по яких більшість дійсно українців не те, що не готові, вони навіть не готові дискутувати щодо цього законопроекту. Тобто, для того, щоб ми приймали легітимні закони, що це означає, які підтримують не тільки депутати, а які підтримуються суспільством, вкрай важливо суспільству ці речі пояснювати, навіщо це потрібно, які ризики і які міфи є. Я не можу зараз, як заступник міністра оборони, розповідати про ризики і про міфи довкола цієї теми, але я багато про це сказала і написала раніше, це можна знайти в інтернеті. От тому я думаю, що якраз це все залежить від ставлення самого суспільства. І повірте, що як тільки буде загальне прагнення до цього, парламент це точно почує і відчує.